Порожні аеровокзальні приміщення, відкладені рейси, посилена охорона. Через вибухи боєприпасів на військових складах поблизу Калинівки Вінницький аеропорт знаходиться у зоні дії тимчасової заборони використання повітряного простору. Вночі надійшла телеграма щодо закриття повітряного простору в радіусі 50 кілометрів від епіцентру подій. Саме від Калинівки аеропорт знаходиться на відстані 25 кілометрів. Відповідно, всі польоти цивільної авіації в зоні діяльності аеропорта припинені. Злітно-посадкові смуги відчинені лише для повітряних суден, які задіяні під час усіх видів рятувальних та пожежних робіт, а також з метою надання медичної допомоги. Пожежу на складах у Калинівці гасять з повітря два Ан-32 літаки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Складність локалізації пожежі, де все ще лунають поодинокі вибухи, льотчики оперативно обговорюють безпосередньо на злітці, допоки спеціальні резервуари їхніх сталевих птахів наповнюють тоннами води. І в надзвичайників, і у військових режим максимальної обережності, аби не ризикувати життям особового складу. Гасіння для 100% ефекту виконують дуже низько над землею у так званому бриючому польоті. Такі ми набираємо по 8 тонн рідини, виконуємо скидання з 40-50 метрів на осередки пожежі. Через заборону польотів регулярні і чартерні рейси, а також мандрівників аеропорт перенаправив до інших повітряних гаваней. У заручниках форс-мажорної ситуації пасажири, котрі прямують з Вінниці до турецької Анталії. Авіаподорож для туристів, які не можуть вилетіти з Вінницького аеропорту, починається з автобуса. Популярний курортний напрямок нині доступний лише з пересадками. Без паніки. Подорожуючі своєчасно за розкладом прибувають на одну з міських зупинок, де на них вже чекають автобуси. Сприймаємо все як повинно, що будуть якісь труднощі, якісь незаплановані поїздки. Світлана – мандрівниця зі стажем. Протягом останніх декількох років побувала у десятках країн. Що цього разу доведеться зробити на одну пересадку більше, не засмучується. Все предоставляє фірма і то, що незручніше їхати на Київ, але це таке. Ми туристи, ми привикли. Вже за 5 годин руху об'їзним автошляхом 178 туристів з Вінниччини будуть у Борисполі. Із заявленої кількості осіб лише двоє відмовилися від подорожі. З яких саме причин не пояснили, кажуть у турагентстві. Між тим усі додаткові фінансові витрати взяла на себе авіакомпанія-перевізник. Зараз авіакомпанія має накладні розходи, вони тратять ці гроші, але вони доставляють, що була основне для нас, що це безпека туристів. Як довго триматимуть зачиненими повітряні ворота Вінниччини, рішення оперативні служби прийматимуть залежно від розвитку подій на військових складах. Олександр Василишин, Олександр Цехмістер, ТНВ.